Привіт, я Олександра, це хвилина з податковим консультантом. Сьогодні ми говоримо про собівартість українського товару для іноземного партнера. Якщо у вас стоїть завдання відвантажити товари чи, наприклад, отримати відшкодування за певні послуги від нерезидента, вам слід зробити розрахунок ваших витрат чи вартості у іноземній валюті. Але оскільки ми маємо різні курси, крім того, курс Національного банку, курс комерційний, курс очікуваний, курс, це все різні курси валют, ми стикаємося з проблемою, що неможливо точно визначити вартість в іноземній валюті, особливо якщо стоїть завдання щось продати по собівартості. Отже, в нас є певна вартість, виражена в національній валюті, але для того, щоб виставити її нерезиденту по собівартості, так званій, ми все рівно не вгадаємо, в нас все рівно буде різниця. Тобто, наприклад, ми порахуємо на якусь певну дату по якомусь певному курсу, курсу НБУ, але валюта, яка нам надійде, вона буде або більше цієї вартості, або менше цієї вартості. Тобто ми не вгадаємо курс. Тому я можу вам порадити, щоб не бути у мінусі, тобто що випадково не помилитися і не виставити нижче собівартості, враховувати так званий поправний коефіцієнт. Тобто ви, в принципі, робите розрахунок собівартості і враховуєте певну суму на інфляційні очікування, на очікування зміни курсу у сторону зниження. Я іншого способу не бачу, щоб, наприклад, виставити компенсацію вартості товарів чи послуг і не втратити на курсові різниці. Тому що який буде курс через тиждень, через місяць, через півроку, через рік, не знає ніхто. А ваше завдання – спробувати захистити себе в цьому випадку і застосувати так званий коригувальний коефіцієнт для, можна сказати, фіксації курсових валютних ризиків. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре, до побачення.